Авіарейс між Ужгородом і столицею України виконуватиметься і надалі. А інформація, яку розповсюджували деякі ЗМІ про те, що Закарпаття знову залишається без авіасполучення, неправдива. Як пояснив нашому телеканалу директор Ужгородського аеропорту, компанія «Мотор Січ» дійсно призупинила продаж квитків. Але лише тимчасово. Адже наразі йдеться про відновлення прямого рейсу між Ужгородом та Києвом. Руслан Ліс каже, що вони планують запустити прямі авіарейси «Київ-Ужгород» кожного дня. А вже 17 травня на сесії висунути питання про компенсацію збитків компанії-перевізнику. Я думаю, що «Мотор Січ» призупинила просто на 17 число продаж, тому що може бути рейси прямі Ужгород-Київ. Зараз у нас є нові угоди, у нас є нове листування. 17 травня буде вирішуватися питання про компенсацію збитків авіакомпанії. Тому що якщо в середньому брати, то літало 3 людини в рейс, розумієте? Вони ж не можуть літати в збитки. Тобто ми повинні їм допомагати, щоб накатати цей рейс. І зараз ці питання будуть виноситися на сесію про компенсацію збитків, про рекламу рейсу.